21 жовтня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Реформи в дії, обговорення та проблеми. Довгоочікуване відкриття з новим стадіоном. Худа за свободу, проблеми торгівлі людьми. Довгушева юшка, ясіня, фестиваль ЕЛО. Судове засідання у справі зловживання службовим становищем та розтраті майна в особливо великих розмірах, у якій фігурує міський голова Ужгорода, перенесли через неявку Богдана Андрієва. Як повідомив під час засідання адвокат Євген Старцев, мер нині у робочому відрядженні у Брюсселі, тому не зміг бути присутнім у суді. Відрядження триватиме 4 дні. Більше у наступному сюжеті. Ужгородський міськрайонний суд. Справу щодо зловживання службовим становищем ужгородським міським головою слухає колегія суддів у складі головуючого Андрія Іванова, суддів Олексія Фазикоша та Віталія Малюка. У залі тільки адвокат міського голови та прокурор. Одразу адвокат Євген Старцев заявляє клопотання про перенесення засідання через відсутність обвинуваченого. Брюссель з робочим візитом. Робочий візит, значить, стосується з метою залучення інвестицій, покращення екологічної системи міста та організації співпраці також в галузі екології міста. Це є фактично поважна причина на з'явлення судового засідання, оскільки мер міста Ужгорода є публічною особою і виконує свої обов'язки для забезпечення умов співіснування з роботи, яка стосується інтересів нашої громади. В наступному судовому засіданні запропонувати Андрієву підтвердити поважність причин, дати відповідні документи, а в разі, якщо таких не буде, вжити відповідних заходів, застосувати до нього заходи грошового стягнення. Сьогодні ж на засіданні мали заслухати свідків. Але жоден із понад десятка заявлених свідків до суду також не з'явився. Історія із совиним гніздом ударила по іміджу міста Ужгорода як надійного партнера. Упевнений голова Закарпатської обласної ради 2014-2015 років Володимир Чубірко, який нині втілює цілий ряд інвестиційних проєктів за фінансування країн ЄС. Адже реконструкція об'єкта в центрі Ужгорода, яку фінансував, зокрема, і Європейський Союз, реалізовувалася в рамках спільного українсько-польського проєкту. Це надважкий проєкт був для Закарпаття і для Ужгорода, тому що він втратив був всі сроки при Погорелові. Я тоді, будучи головою обласної ради, будучи в Брюсселі, добився цих пролонгацій цих сроків. Важливо те, що в процесі цих грантів ми вилучили одну з сторін гранту з українського боку і дали місцевому самоврядуванню самому право реалізувати його. Спільний проєкт з містом Ярослав по європейській програмі «Міст побратимів». І на момент обрання свого Андрію отримав готові кошти і можливість, і вільні руки, і срок реалізувати цей об'єкт. Процес реалізації об'єкту відбулися кримінальні схеми, які ми сьогодні бачимо в судах, і доказує прокуратура. І це надзвичайний потужний удар, по-перше, по іміджу Ужгорода, як учасника старого древнього міста Європи, да, який може отримувати набагато більше грантів. Він не отримує, тому що на нас дивляться через призму кримінальних справ по спільному грантовому проєкту «Совине гніздо». Це перше. Друге, звичайно, шкода, тому що ми всі приклали зусилля, щоб воно було реалізовано. І це було зроблено чесно. І Андрій бачив судові справи, які були до нього, щоб цей проєкт був все-таки реалізований. І все-таки пішов на ці зловживання. Тому я рахую, що сьогодні ця справа має розглядатися в антикорупційному суді. Прокуратура підозрює мера в підробці документів та розтраті 6,5 мільйонів гривень, які були виділені на реконструкцію історичної будівлі «Совине гніздо». Реконструкцію почали в 2015 році, але досі будівлю не здали в експлуатацію. Того ж року прокуратура відкрила кримінальне провадження про розтрату коштів. Вартість проєкту – 16 мільйонів гривень. 6 мільйонів із них виділили в рамках європейського гранту. Про підозру Богдану Андрієву повідомили 29 серпня торік. На перших судових засіданнях міський голова повністю заперечував свою провину. Я не визнаю це звинувачення. Перелік моїх посадових обов'язків не входить. І я не маю від будівельної освіти перевіряти повноту та якість виконання будівельних робіт. На це відповідні структури, де виконавець робіт і є технічний нагляд, який веде за повноту, якість, вартість будівельних матеріалів.
Торік прокуратура намагалася відсторонити Богдана Андрієва від обов'язків міського голови, щоб той не впливав на підлеглих. Зрештою, суд обрав для мера запобіжний захід із можливістю внесення застави. Мер сплатив 440 тисяч гривень застави. Прокуратура оголосила міському голові підозру, зокрема, за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України – розтрата чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. З вересня 2018 року тривають судові засідання. Уже допитано кількох свідків, переважно працівників міської ради, безпосередніх підлеглих мера. Наступне судове засідання у справі Совиного гнізда призначили на 10 годину 31 жовтня. В Ужгороді обговорили словацький досвід успішних реформ. Півсотні представників влади, науки, бізнесу, громадськості, дипломатичного корпусу, ЗМІ зібралися, аби перейняти досвід Словаччини, про який розповів головний реформатор країни-сусідки Іван Міклош, та сформувати дорожню карту успішної реалізації реформ у краї. Іван Міклош – реформатор Словаччини, голова стратегічної групи радників при Кабміні України, головний спікер відкритої дискусії про гальмування реформ в Україні, назвав основні причини такої ситуації в державі. Ситуація була наслідком, з однієї сторони, теж комуністичного режиму, тому що комуністичний режим сам по собі був дуже-дуже деформований і неконкурентоспособний. І потім тої системи, яка створилась в Україні, і ми можемо її назвати сначала, когда Украина возникла, как бы развал Советского Союза, развал коммунизма, к сожалению, в Украине создалась система коррумпированной, олигархической, неработающей рыночной экономики. Окремо спікер приділив увагу корупції, зокрема площинам, де вона виникає. Перша – це система покарання. Тут мало що зроблено, є над чим працювати, вважає Іван Міклош. Друга сфера – контроль над прозорістю діяльності інституцій держави, особливо над державними закупівлями та митницею. Третя – банківська система. Тут чимало позитивних кроків, понад сотню банків вже закрили, проте не до кінця вирішене питання щодо Приватбанку. Четверта галузь – це енергоефективність, найбільше газова, особливо у плані тарифів. Найбільший прогрес – це уменьшення простору для корупції. Я думаю, за последних 5 лет, специально в большой экономической коррупции, был серьезно уменьшен простор. Всі проблеми України на шляху до розбудови – політичні, а не технічні. Іван Міклош вважає, що зараз в державі є всі передумови для успішної реалізації реформ. І якщо програму уряду, анонсовану перед виборами, виконати, країну чекає економічне зростання в 6-7%. Зокрема, мова йшла про верховенство права, прозору приватизацію державних підприємств, регулювання ринку землі, основна відміну мораторію на землю. Крім того, реформи можна реалізувати лише за умови збільшення інвестицій в економіку. Треба 10% більше, 28%. 1% в валового продукта сьогодні України – це 1 мільярда доларів. Значить, Україні треба більше 10 мільярдів доларів ежегодно інвестицій, щоб мати високий устойчивий економічний рост. Це я говорю о всіх інвестиціях. Значить, там це входить теж домашні інвестиції, теж домашні публічні інвестиції, значить, государственні. Тоже домашние частные инвестиции, домашних украинских предпринимателей, но тоже зарубежные инвестиции. И, звичайно, курс України в напрямку євроінтеграції теж одна з передумов розвитку держави, оскільки це співпраця та співфінансування в всіх сферах, це зелене світло для іноземних інвесторів та всебічна підтримка реформ країни. Ціль цієї зустрічі – це якраз знайти рішення і знайти, скажімо так, дорожню карту з конкретних кроків, щоб могло би прискорити, ну, реформи, це так пафосно сказано, але перетворення. Дискусія відкрита, це представники влади, органів самоврядування, науки мали можливість перейняти досвід Словаччини у сфері децентралізації, медичної, податкової та інших реформ. Детальніше про все у підсумковій програмі «7 днів». Глобальний рейтинг World Economic Forum присвоїв Україні 57 місце у світі за розвитком інфраструктури. Таку позицію у світовому рейтингу здебільшого забезпечили показники розвитку залізниці, яка випередила автодорожній, авіаційний та морський транспорт України. Про це розповів голова правління «Укрзалізниці» Євген Кравцов. Він також підкреслив, що залізнична галузь має потужний інвестиційний потенціал. Крім того, керівник компанії зауважив, що цьогорічна позиція в рейтингу – сигнал як для інвесторів, так і для головного акціонера «Укрзалізниці» держави.
У Хусті офіційно відкрили одну з найкращих спортивних аренд Західної України. Тут оновили запасне футбольне поле та побудували бігові доріжки, три волейбольні та один гандбольний майданчик. На урочистому відкритті для гостей виступав народний артист України Павло Зібров. А зірковий футбольний матч забезпечили присутнім ветерани ФК «Динамо» та ФК «Хуст». Більше про спортивну подію дивіться далі. У неділю 20 жовтня у місті Хуст відкрили реконструйований спорткомплекс «Карпати». Від імені президента України Володимира Зеленського прийміть щирі вітання з нагоди відкриття одного з найбільш та найсучасніших спортивних об'єктів Закарпатської області – стадіону «Карпати». Без сумніву, здоров'я нації закладається фізичною культурою та фізичним вихованням, а спортивні досягнення свідчать про силу, могутність нашої держави. Саме тому в зоні постійної уваги держави є об'єкти спортивної інфраструктури. Голова обласної адміністрації висловив вдячність усім причетним до розбудови цього спорткомплексу, зокрема народним депутатам України Валерію Лунченку та Івану Крольку, міському голові Хуста Володимиру Кащуку, які спільними зусиллями домоглися покращення спортивної інфраструктури столиці Карпатської України. Коли 3 роки ми тут зібралися, я подивився на це футбольне поле, то порадився з депутатами, з Лунченком і з Крольком. Ми прийшли до рішення, що тут треба зробити дуже гарну спортивну арену. Нам вдалося на перших порах запросити весь бюджетний комітет України, а це було вперше за 29 років незалежності. Саме 3 роки назад, коли ми вперше приїхали з бюджетним комітетом на цю, можна сказати, не зовсім інфраструктурну спортивну арену, ми поставили собі за ціль її відреконструювати. Дуже було багато скептиків, дуже багато тих, хто не вірив в це. А я сьогодні окремо хочу їм подякувати, тому що вони нам додавали сили і бажання реалізувати цей проект. Я сьогодні в своєму виступі подякую всім українцям, всім платникам податків, які формують державний бюджет, завдяки кого ми можемо реалізовувати такі потужні спортивні об'єкти. Але окрема подяка треба висловити і голові бюджетного комітету, і президенту Федерації Володимиру, і нашому керівнику Івану Крульку, які були безпосередніми лобістами щодо фокусування максимальної уваги саме у цей інфраструктурний об'єкт. І сьогодні я хочу ще раз зазначити, що цей об'єкт побудували хустяни для хустян. Це є об'єкт, який буде носити всеукраїнського характеру. Тут можна проводити змагання з усіх легкоатлетичних видів спорту, з усіх ігрових видів спорту олімпійських і, звичайно, з футболу і футзалу. Тобто це є повноцінна комплексна арена, і я сподіваюся, що вона буде жити. Тут повинні відбуватися змагання, тут повинні відбуватися тренування, національні тренувальні збори, тоді буде арена жити. На урочисте відкриття прийшли люди не лише із Хуста, а й з цілого Закарпаття. Для гостей заходу організатори підготували багато сюрпризів. Один із них – виступ народного артиста України Павла Зіброва. А сьогодні твій Хус, твій святковий день. За широкий стіл трибуни запросили ти гостей. Разом хай лунає гості. Основне футбольне поле із синтетичним покриттям, бігові доріжки різних дистанцій, гандбольний майданчик, волейбольний та баскетбольний майданчики, мале футбольне поле, дитячий ігровий майданчик – все це наразі існує у спорткомплексі «Карпати». Це для нашого міста дуже велика подія, така команда у нас на 2-й рік планується дуже хороша, так що дуже нам допоможе в цьому розвивати дитячий, юнацький і дорослий футбол і спорт взагалі, тому що це стадіон, якби стадіон атлетичний. Всі види спорту дуже не вистачало нам його, бо дітям нічим зайнятися. Запасне поле, яке дуже потрібне нам було, тренувальне поле, яке допоможе команді тренуватися у будь-який період, будь-яку року. Спортзали, різні роздівалочки, все на вищому рівні. Було дуже негарне поле в дуже негарному стані, а зараз все гарно. Всім задоволені, будемо користуватись. То змінилося поле, порядок, бігові доріжки, все змінилося. Все по-новому, все чисто, акуратно. Хуст потребував такий стадіон. Подобається, дуже гарно зробили. Молодці, дякуємо за це, що зробили для нас. Для закарпатців. Бігові доріжки, поле центральне, запасне поле. Багато чого змінилося. Дуже подобається, багато чого змінилося. Добавили ззаді 2 або навіть 3 полянові. Набагато все краще, ніж було, і треба цінити те, що маємо. Кульмінацією урочистого відкриття став матч ветеранів ФК «Динамо» та ФК «Хуст», у якому хустяни довели, що вони є вправними гравцями та сильними конкурентами. Небезпека! Гол!
Тож наразі у Хусті створені всі умови для розвитку спорту, і варто сподіватись, що хустська молодь буде сильною і спортивною громадою, відомою на всю Україну. Бігові доріжки в тріщинах, асфальт у вибоїнах, а це вже про Мукачівський стадіон. За словами містян, раніше тут вирувало спортивне життя, а тепер через аварійно-небезпечне покриття спортсменів все меншає. Що ж думають про стан місцевої спорт-арени Мукачівці, дізнавались наші журналісти. Поки в Хусті відкривають новий сучасний спорткомплекс, Мукачівський стадіон «Сокдю США» пустує. Останнім часом тут рідко можна зустріти людей, які займаються спортом. Сьогодні тут лише пан Іван з напарником. Вони дбають про чистоту газону і косять траву кожні 9-10 днів. Але що з того, якщо стан бігових доріжок відверто залишає бажати кращого? Та й більше того, вони є травмонебезпечними. Тут приходять з цілої України тренуватися. Вже прийде з 2 ноября вже буде тут. Вже змагання має бути 2 ноября. Легка атлетика буде. Задействується та відкиде. Один, ця перша, друга, третя і пак четверта, п'ята, шеста. Дивіться, викидують вон. За словами пана Івана, вже неодноразово місцеві і навіть приїжджі спортсмени зверталися до місцевої влади з проханням відремонтувати стадіон. Однак марно. Покриття тут не змінювали ще з 70-х років. Коли останній раз тут змінювали покриття, чи ви не пам'ятаєте? Дуже давно. Взагалі не був. Взагалі, це один раз поставилися? Це не знаю, в якому 67-му чи в 70-х роках, де то пробилось. Мукачівці обурені. Кажуть, що вкрай незадоволені поточним станом бігової арени ДЮ США. А який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. І я не знаю, наша влада, взагалі не влада, непонятно що. Там ні дітям, ні кому там, хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в такий день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, і ходять, і люди там більше. Ні, діти б бігали. Десь треба дітям це займати, правильно. То таке діло, ні, тут такого у нас. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Я думаю, що треба зробити. Ужасно. Зробити так же, як зробили, наприклад, на набережній. Мені дуже подобалось, давно там не була. Там можна отримати аварію, упасть, розбити коліно. Ні, дітям там не можна бігати, звісно, бо це дуже опасно. Там з тими ямами дитина вскочить, та і вивихмати буде її хоч що. Бо просто ми любителі там займатися і не подобається нам стан доріг на ДЮ США. І взагалі, чи зручно багато займатися, чи безпечно? Ні, небезпечно, тому що... Ну, я вам скажу, дивіться, во-первых, обладнання ніякого нема, все повикрадали, позабирали, поуніштожали, що лише можна. А насчет дорог, треба щось рішати, бо це не діло. Там маленькі діти ходять, я з батьками там багаторазово ходив. Небезпечно, тому що я бачив пару місяців тому, як дитина пошкодила там ногу, впала. Як-не-як, тут мав би бути достопримічательність міста, а не таке. Чудо. Один стадіон такий, що вважається городський, то в запущеному вигляді. Ганьба! До слова, поза камерою ми поспілкувалися із директором СОКДЮ США Сергієм Кучинкою. За його словами, у відповідь на чергове звернення до міськради отримали інформацію, що реконструкція стадіону все ж розпочнеться у 2020 році. Чи справді так буде? Не знаємо, але дуже на це сподіваємось. Адже наразі у місті з бюджетом у 1 200 000 000 чомусь не знайшлося коштів на розвиток та підтримку спорту, принаймні його головної спортивної арени. В Угорщині автобус з українцями врізався в дерево. Як інформують угорські ЗМІ, аварія сталася зранку 19 жовтня, неподалік кордону зі Словаччиною, поруч з угорським селом Пацан. За інформацією поліції, автобус вилетів з траси та протаранив дерево, 10 пасажирів були госпіталізовані. Є інформація, що аварії постраждали мешканці Закарпаття. Усі потерпілі знаходяться в лікарні міста Мішкольц. Четверо людей, серед яких дві жінки, потребували оперативного втручання. Їх стан стабільний, але важкий. Також 10 українців постраждали під час ДТП за участю мікроавтобуса у Чехії. Про це повідомляють місцеві медіа. Сталася аварія неподалік міста Брно. Автобус з українськими номерами, у якому було 12 людей, виїхав за межі дороги та перекинувся. Серед постраждалих, за попередніми даними, 7 чоловіків і 3 жінок. Одну з них у тяжкому стані доправили до лікарні. Смертельне ДТП цими днями трапилось і на Тячівщині. Камера зовнішнього спостереження зафіксувала, як авто на шаленій швидкості збиває скутер.
Поліція встановила, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», 26-річний житель села Нижня Апша, виконуючи маневр обгону, допустив зіткнення зі скутером, який їхав у попутному з ним напрямку. Внаслідок удару тілесні ушкодження отримав 33-річний мешканець Грушева. Чоловік дорогою до районної лікарні помер. Водія машини було освідчено, за кермом він був тверезим. Усю ніч на Тячівщині шукали підлітків, що заблукали, збираючи гриби. До служби порятунку надійшла інформація про те, що в районі урочища Бредно. З Видовецького хребта заблукало двоє хлопців 2003 та 2004 років народження. Обидва мешканці селища Усть-Чорна. Про події рятувальникам повідомили батьки заблукалих, коли ті під вечір не повернулись додому. Також вони розповіли про те, що ще вранці хлопці виїхали в гірську місцевість разом з односельцями для збору грибів. У визначений час вони не з'явились до транспортного засобу. А всі зусилля місцевих їх знайти самотужки були марними. Для пошуково-рятувальних робіт підлітків було залучено четверо рятувальників, і вже опівночі хлопців доправили додому. Станом на 1 вересня населення України становило 41 976 тисяч осіб, що на 14 тисяч осіб менше, ніж на 1 серпня поточного року. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Також у службі додали, що залишається суттєвим перевищення кількості померлих над кількістю новонароджених. На 100 померлих наразі припадає 53 новонароджених. Також варто додати, що упродовж січня-серпня 2019 року чисельність населення зменшилася на 177 тисяч осіб. На Закарпатті затримали двох фальшивомонетників – жителів Мукачева та Рахова. Так мукачевець підробляв 200 та 500 гривневі банкноти, які в подальшому поширював на територію області. Інший затриманий мешканець Рахова збував підроблені банкноти номіналом 100 доларів США. Підроблені купюри зломисники збували за ціною, що становила 50% від їх номіналу. У ході проведених оперативних закупок правоохоронцями задокументовано факти збуту затриманими 46 100-доларових банкнот з ознаками підробки. В Ужгороді в приватному будинку стався вибух. Постраждала жінка. За інформацією рятувальників, на лінію 101 надійшло повідомлення про вибух твердопаливного котла без подальшого горіння в житловому будинку на вулиці Пограничній, що в мікрорайоні Раданка. Внаслідок вибуху жінка 56-го року народження отримала термічні опіки парою верхніх частково-нижніх кінцівок та обличчя 1-2 ступеню. Також пошкоджено зовнішню стіну будинку, гіпсокартонну стелю та площу 6 квадратних метрів, а також вікно. В Ужгороді відбулася хода за свободу. Акцію організували до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Покликана вона, щоб привернути увагу громадськості до проблеми торгівлі людьми та роз'яснити людям її основні форми та способи втягнення в експлуатацію. Більше у наступному матеріалі. Мовчки з чорними парасолями опівдні рушила хода за свободу в Ужгороді з площі Поштової через набережну Незалежності, вулицею Корзо та зупинилась на площі Театральній. Walk for Freedom – міжнародна акція. Шостий рік поспіль проходить в кожному обласному центрі України саме 18 жовтня. Це Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Дуже варто, таке кожного дня може трапитись така ситуація з будь-ким, ми ніколи нічого не знаємо такого. Потрібно піднімати тему, щоб кожен знав про цю ситуацію, щоб кожен був на сторожі. Боротися з проблемою, поки вона маленька, поки не виросла, не переросла в щось катастрофічне. І рабство жінок. Тепер огромні суми дають на те, що продають людей, іменно людська робота. Я вже мовчу про органи чи щось таке. І так, це велика проблема сучасності. Показати, що є небайдужі люди, які готові з тим боротися. Що я в моїй однодумці, я не один, і є люди, які підтримують мене в цій проблемі. Та робити щось треба, ну треба говорити, а потім робити. Організатори акції прагнуть привернути увагу громадськості до проблеми торгівлі людьми, роз'яснити її основні форми та способи втягнення в експлуатацію з особливим акцентом на трудову експлуатацію. Починаючи з Дня Незалежності, з року Незалежності України, більше ніж 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Україна залишається постачальницею живого товару, і хочеться, щоб люди, які обирають роботу за кордоном або в пошуках роботи за кордоном, вони знали про ризики, про небезпеку, з якими вони можуть стикнутися, якщо вони будуть не обізнані, якщо вони не будуть володіти певною інформацією стосовно
заборону виїзду за кордон, умов легального працевлаштування і інших ризиків. У нашому прикордонному регіоні дуже багато транзитних шляхів, дуже багато людей, які шляхом довіри чи зловживання до довіри користуються і намагаються відправити людей на незаконні роботи або на незаконне утримання. Такі випадки фіксуються після повернення людини. На жаль, протидія можлива тільки на етапі, поки людина не виїхала за межі України. Коли людина вже виїхала за межі України, ми проводимо роз'яснювальну роботу і в цьому році ми вирішили долучитися для того, щоб якомога більше мешканців Ужгороду почули про цю проблему і про можливі наслідки, якщо їхати з непевними роботодавцями або агентами по працевлаштуванню. Згідно із законом України про протидію торгівлі людьми, кожен постраждалий має право на отримання безкоштовної та конфіденційної допомоги – юридичної, медичної, психологічної, фінансової тощо. Потрібно звернутися до департаменту соціального захисту населення або до іншого управління соціального захисту в районах, де буде зручно громадянину, неважно, де вона прописана або де проживає, куди вона звертається, там повинні зустріти цього громадянина і в повній конфіденційній обстановці зібрати необхідну інформацію і вже вирішити, чи підлягає ця інформація щодо встановлення чи ні. Таке рішення приймає Міністерство соціальної політики України. Лише кожен 12-й постраждалий звертається по допомогу. 60% з них – чоловіки. Найбільш типові форми експлуатації – трудова – 90%, сексуальна – майже 7% та примусове жебрацтво – понад 3%. Тож, якщо ви потрапили у подібну ситуацію, не мовчіть. В Ужгороді у Бозоцькому парку пройшов фестиваль-ярмарок «Бабино літо», який започаткували цього року. Свято відкрили насиченою концертною програмою. А от у ярмарковому містечку пропонували придбати традиційні закарпатські та вишукані види сирів та ковбас, мед, вино, вироби з вовни та дерева, солодощі. Поруч розгорнулися ядки з виробами ручної роботи, справжньою окрасою яких стали квіткові композиції з мила, ляльки та декори з кавових зерен. Малечу розважали майстер-класами, аквагримом та десятками атракціонів. Гастрономічна локація традиційно була сповнена ароматами закарпатської кухні. Тут же дегустували молоде вино та глінтвейн. Селище Ясеня відзначило свій 522-й день народження. Вже в 7-й з цієї нагоди тут організували фестиваль «Довбушева юшка». Стравою частували усіх охочих, однак не лише гастрономією дивували гостей заходу. Більше про дійство знає Яна Шершу. Вже 7-й рік поспіль Ясеня запрошувало на довбушеву юшку. Страва – лише привід, щоб познайомити відвідувачів самобутньою, унікальною культурою єдиного субетносу, який проживає на території України – гуцулів. Своє традиційне убрання, музичні інструменти, співанки та гостинність місцеві жителі демонстрували на урочистій ході. Ну, цей фестиваль проходить у 7-й. Помагає нам у цим проведенню Василь Васильович Петьовка. Свято проходить у рамках святкування Дня селища Ясеня 522-ї річниці. Саме свято проходило на стадіоні. Тут і сцени, і виставкові приміщення, і торговельні ряди, і, звичайно ж, місця, де варили довбушеву юшку. Скуштувати її могли всі охочі, а господині не лише частували, а й з радістю ділилися своїми рецептами приготування. Грибочки білі, сушені, вони готуються по одільності все. Фасоля так само, у нас варить одільно. М'ясо трьох видів, копчене м'ясо, такі реберця, м'якоть, це все вариться, ріжеться. Додамо, що родзинкою страви і безумовною перевагою є те, що поставити в неї можна все, що знайшли в лісі, від м'яса впольованої тварини до грибів та ягід. Найголовніше, щоб смакувало. Чи добра юшка? Ну, в Ясенях інакше не може бути. Тим більше на сьогоднішній праздник. Попри те, що грибів маловато в цьому сезоні, все-таки гриби тут є. Покуштуйте. Дуже добра, дуже смачна. Навариста? Так, да, навариста, смачна, запашна, з травами. Так що все добре, все гарно, з святом, всіх гуцулів. Дуже смачна. Улюбилася? Обов'язково. Я перший раз побуваю на цьому святі, і мені дуже подобається усе. Організація свята, торгівля,
а також сама юшка полюбилася. Привітати ясінчан та скуштувати довбушевої юшки завітало чимало гостей. Ми тут до вас приходимо, щоб набратися від вас досвіду, духу українського, гуцульського, щоб знати, як шанувати гуцульські традиції, гуцульські обряди. Ясеня – це не просто фестиваль довбушевої юшки. Це у центрі Гуцульщини, серце Гуцульщини, селище Ясеня, яка на певних історичних періодах завжди відігравала роль збереження гуцульської культури і примноження її донесення до сьогоднішнього часу. Сьогодні ми святкуємо в селищі Ясеня 7-й фестиваль Довбушева юшка і День селища Ясеня. Стало доброю традицією вітати громада громаду з прекрасним святом, святом, яке має глибокі історичні традиції. Місцеві жителі – це головний скарб Ясеня, а тому за вагомий внесок у розвиток селища та за сумлінну і ефективну працю їм подякували та вручили цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Оплески, дорогі односельчани! Радіємо за своїх земляків, за своїх односельчан! Додамо, що свято проходило у постійному музичному супроводі місцевих колективів, а гарний настрій забезпечував Ігор Іванків. Перша скрипка Верховинського оркестру Руслан Тупилюк. Оплески йому. То я його вчив грати. А під вечір відвідувачів розважали зірки української естради. Добрий вечір, люди, добрий вечір, милі, всі, що тут зібрались, цей святковий день. Люба моя, кличу тебе, якщо не я, то храни твій, то подаруй хоч погляд свій. Красива, гляди козила, шаленька завзята, вдарень як розплата, кривдник і поганий покарає всіх. Не обійшлося на святі й без символічної для гуцулів ватри. Власне, її запалення і завершило феєрично захід. Це була остання новина на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Змагання з плавання, відкритий кубок області, рибний сезон у розпалі, дари осені. Це вся інформація, яку підготували наші журналісти. В студії працювала Світлана Комлєва. Дякую за увагу та за довіру. Побачимось на цьому ж каналі.